Найстаршій мешканці Молодятина виповнилося 100 років. Марія Вербовська відсвяткувала свій ювілей. Того дня вона зібрала біля себе всю велику родину, а після обіду приймала гостей. Прийшли привітати ювілярку також і односельці, сусіди, близькі, представники влади. Побували на святі і наші журналісти. Ганна Вербовська народилася ще за часів Австро-Угорщини. Каже, що пам'ятає навіть ще й ті далекі часи. Добре закарбувалася в пам'яті польська доба. Далі комуністи, німці і знову комуністи. Бабуся каже, що життя було б важким, але дякую Богу за те, що змогла прожити багато років. Наймолодша з дітей Ганни Вербовської каже, що дуже щаслива, адже у свої майже 65 вона ще може вважати себе дитиною. Про матусю говорить із великою повагою. Розповідає, що хоч часи були нелегкі, та мати робила все можливе і неможливе для своїх нащадків. Тому у цей день на її очах заблищали сльози радості та гордості за рідну матусю. Як найдорожче, це є мама. Так думаю, а мені сон каже, буде 100 років. Я так угадувала, думаю, буде, не буде. І так, слава Богу, що трудно було таке життя важке. І хворіла так ціле життя, ну, але видите, Бог дарує людині. Тішиться столітнім ювілеєм і сільський голова Михайло Гриньків. Адже, як він зазначив, у селі такої знаменної дати ще не було ніколи. Принаймні, з тих, хто нині живе, не пам'ятає столітнього мешканця. Тому від та районна влада прийшли, щоб привітати Ганну Вербовську. Вітального листа від президента України Віктора Януковича зачитала заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин. А сільський голова побажав ювілярці много еліт. Настільки важливо, щоб держава пам'ятала. Це, власне, такі люди заслуговують уваги, оскільки вони пройшли і довоєнний, і воєнний, і післявоєнний час всіх лихоліть. Це є наша історія. І, власне, сьогодні ми приїхали сюди привітати Ганну Андріївну і одночасно вручити їй президентську подяку і грошову відзнаку. Подяка підписана особисто президентом. В ній висловлені чудові побажання, благополуччя, щастя, здоров'я. Ну, дочекати ще таких ювілеїв стільки Богові буде угідно. Це взагалі-то перший ювілей такий в нашому селі 100 років жіноці. А на підході мужчина, у нас є 98 років, що ми, як Бог дасть дочекати, то ми будемо через 2 роки це справляти, століття. А жіноці це вперше. А того дня за святковим столом зібралася вся родина. Серед них величезна кількість онуків, правнуків та праправнуків, фіїни, похресники та друзі ювілярки. Із Молодятина Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».